Вас вже представили до нагороди за те, що ви врятували президентське посвідчення. Дружина трошки не зраділа, сказала, що сподіваюся, що він не працює як весільний букет. Було весело чи не дуже через телевізор не може зламати систему. Що з вами робити, про що говорити? Пішов не цікаво. Тоді. Пішов. <рес> Очікування від президента Зеленського для мене неважливо як. Для мене важливе, що кожен порядний депутат має мріяти про президентство. Я не боюсь відповідальності. Скажіть, вас вже представили до нагороди, чи хоча б подякували за те, що ви врятували президентське посвідчення? Прошу голову конституційного суду України вручити офіційні символи глави держави президенту України. Володимиру Олександровичу Зеленському прошу вручити знак президента України. Багато було жартів, і сьогодні вони продовжуються. Та нічого я думаю, вже нічого, нічого не б. Знаєте, Вчора на одному з ефірів сказали: ну, тепер Опанасенко має стати представником президента у цій восьмій каденції, можливо, у дев'ятій, чи у чолі список. Ну, народ реально тролить, але менше ну, звичайна історія. Просто був а, як це, вчасно в, в тому місці, якому треба, встиг дотягнутися. Реакція є руки довгі. тобто І потримав посвідчення президента. Знаєте, Прийшов додому, дружині сказав, дружина трошки не з Раділа сказала, що сподіваюся, що він не працює як весільний букет. Ні, ну кожен порядний депутат має мріяти про президентство. Знаєте, погоджуюся з вами, що кожен там, солдат має мріяти бути генералом, але мені здається, це ну не думаю, що це для України. Це важка ноша. І я вам скажу відверто, і в ці п'ять років, які відпрацювати чесно, від дзвоника до дзвоника. Ну, це це реальний виклик. Я хочу, щоб ну не було там певних іллюзій. Я Хочу, щоб а ви багато українців... бути. Але що відповідальності? Бо, я не боюсь відповідальності. Дальності, але це викликом. викликом, по перше, спокус. По-друге, ти маєш ну відповідати, слідкувати. Багато обмежень, багато реально обмежень. Тому що в минулому житті я так називаю. Ну я міг наприклад. Ну і з друзями десь бешкетувати, А ти зараз ну, ти обмежений, ти публічна особа, на тебе не кладається багато лім таких лімітів, які ти маєш приступати, Тому що ти постійно зна знаходишся під певним мікроскопом, тому що uh -huh. твій спосіб життя він підпадає під суспільні інтереси. Ти маєш відповідати, і певною мірою ти як політик, якщо ми говоримо про публічну особу. Ти і провадиш політику да не тільки своїми словами, своїми діями, своєю поведінкою, і маєш відповідати і берегти свою репутацію. Ну, бачите, яка ви скучна людина? Я ж перед інтерв'ю готувалася, дивилася, думаю, ну до чого, ну до чого там присікатися до вас і в раду ходити на засідання, законопроекти ухвалюєте, і не чубилися ні з ким. Ну, Тут ну пішов не цікаво. Тоді. Пішов. що <рес> з вами робити, про що говорити? А Ви знаєте, а мені вдається навпаки, це добра історія. Тому що а, якщо ми дивимось на парламент, як на джерело якихось там новин, там про паблісіті чи там мас медіа шоу біз то вибачте мені парламент. Я хочу нагадати згідно конституції, це вище законодавчі представники серйозно. І якщо б ну виглядає я, трохи Знаєте, ну на жаль, на жаль, от у нас все виглядає трошки інакше, але я сподіваюся, що все ж таки ми дочекаємося того часу, коли українці не будуть знати прізвище президента. Не буду знати прізвище прем'єра, не будуть знати прізвище депутатів, і вони не будуть цікавитись, тому що вони будуть задоволені тим життям, рівнем життя і рівнем державних сервісів. Я сподіваюся, дочекати, щоб мої діти будуть жити в такій Україні. Про ім'я президента це не на найближчі п'ять років. Так, але але менчастим подивіться в Європі. В Європі, і мені до речі подобається те, що почав Володимир Зеленський. Він що робить? Він десакралізує владу, тому що у нас в радянських часів та була. Східна традиція, да, там влада, і всі там тремтять перед владою. А він її просто множить на нуль. І в принципі, і той серіал. І я сподіваюся, от ці пам'ятаєте, вчора він сказав фантастичну історію про портрети, і це хороша історія, тому що ну не може бути там якихось там іконостасів, там прем'єрів, президентів, там тощо. І це хороша історія, що президент. Намагається і своїм прикладом, і своїми діями сподіваюся, провадити нову політику. Так. Нову політику. Окей, хай вішують, це угу. їх вибір. Але менше з тим мені вдається, що якщо ви подивитесь в Європі, ну багато президентів, які просто на, на роверах, на велосипедах приїжджають працювати. Це там якісь там скандинавські країни. Ну там не знають прізвищ президентів. Там є окремо народ живе і живе повним життям. На жаль, ми вимушені, тому що ми в якійсь там еволюції в постійному розвитку знаходимось, і якось у нас спра... ну, з керманичами країн не везло до цього часу. Сподіваюсь, що зараз повезе, і от у нас от ми ще постійно бежимо кудись, розвиваємось, знаходимося не наших... там, де ми хочемо. Так, по наших дорогах на роверах не поїздиш, це якщо правда. чесно. Це правда. Це Вчора правда. Віталій Кличко, він хоче приїхав, потролив. Києву ну, дуже ну, важко пересуватися. велосипедом. знаєте, Це питання треба йому якраз задати. Я думаю, що у киян і хто безпосередньо зареєстрований в місті Києві, буде така прекрасна нагода наступного року дати оцінку. Якості доріг і безпосередньо як змінюється місто, і ці забудови хаотичні, і той міст, який там зараз ну багато хто з істориків каже, що він псує там вигляд міста. Я не хочу давати своїх оцінок, але я певен, я як зареєстрований місті Києва, наступного року я зроблю свою оцінку, коли буду обирати місцеву владу і безпосередньо мера Києва, зрозуміло зараз. Про президента і власне про той стиль спілкування, як він вам? Ну трошки дивний, да тому що я ну, не, не ображає, бо це мені Ні, здається, мене не... це перший президент, який отак, от, от з топ-чиновниками, з депутатами, трохи зухвалий такий тон обрав. Знаєте, а для мене не важливо, як mm -hmm. для мене важливе, що і ефективність. Якщо він буде спілкуватися через інстаграм, що, наприклад, буде різкий з тими елітами, але буде досягати мети, за, за, за для якої ми його обрали, да треба просто змінити систему, змінити правила гри, змінити еліти, перезавантажити, а перезавантажити суспільний договір. Якщо це йому вдасться. Я буду йому аплодувати, буду його підтримувати. Якщо йому не вдасться, він буде лише медійно виглядати, а нічого при цьому не буду робити. і не буде, буде лише знаєте, як у попереднього президента я кажу про Петра Олексійовича слова. Вони постійно розходилися справами. Да, тобто говорили одне, робили інше. Якщо в нього буде то саме, то звісно, я буду критикувати як українець, як виборець. Я буду незадоволений цим. А от вчорашня інавгураційна промова, вона вам як це? От більше ви розцінюєте як піар намагання сподобатися людям? Початок передвиборчої кампанії? Чи дійсно це така спроба зламати політичну систему? Ну, дивіться, чи зарано ще через, про це говорити через телевізор? Не можна зламати систему. Будемо дивитись безпосередньо на укази президента, на його призначення кадрові на безпосередньо план дії, який буде запропонований. Я сподіваюся, що все ж таки ми побачимо всю його команду. Безпосередньо побачимо чіткий конкретний рух план дій, який він там запропонує нам, як українцям. Звісно, вчора була така. Медійна історія в продовження там тої історії серіалу. Да, і він грає зі своїм електоратом. Якщо подивитися те, що робить зараз про все таки, ну так. не грає. Можливо, я не хочу сказати, можливо. Це не досить таке коректне дієслово, Да, я використав. Він а комунікує зі своїм електоратом. Mm. Його підтримували 70 з плюсом відсотків громадян України. У нього вели... майже три чверті, хто прийшли на вибори. Це величезне число, і звісно, він має з ними а, пройти. і Він намагається і буде якісь там намагатися вели там швидкі перемоги, показати для того, щоб на вибор, на виборах парламентських, чи позачергових, чи там чергових щось зробити. Але давайте не обговорювати те, що він говорить. Давайте обговорювати конкретні факти, і конкретні дії цієї людини. Поки нема чого обговорювати, нема чого. та обговорюємо навіть, те, що говорить навіть навіть вчора, коли з трибуни Верховної Ради говорять, що ми маємо два місяці попрацювати, потім піти на вибори, я вас розпускаю, тобто припиняє довчасно там Верховна Рада роботу, але ми не бачимо указу. Ми не знаємо, як, яке яка підстава, і взагалі як ми працюємо, тому що я вам скажу відверто. Я там трошки спілкувався. Якщо він розпустив, і ми сьогодні побачимо указ. Ну я не впевнений, що ми назбираємо хоча б один день. Ефективних 226 ефективну більшість на прийняття, хоча б якогось закону, тому що всі підуть на вибори. Та звісно, от, власне. А що кажуть всередині? От Андрій Порубів вчора сказав, що йому було весело. Ви ж там спілкуєтесь? Було весело чи не дуже? Ну звісно, є, є багато різних таборів. Звісно, йому хтось там, якщо подивитись, з попередників попередників да там то аплодували да, деяким месячем. В принципі, мені подобається меси по пошиванню країни, да мені подобались його меседжі а, по десакралізації влади. Мені подобались меседжі припинити війну, але я не почув а, за рахунок чого. От ви розумієте, я як українець не впевнений, що я готовий припинити війну шляхом капітуляції, та да. і це ключові виклики, які будуть зараз перед ним стояти як перед головнокомандувачем. Як ми хочемо виконати цю обіцянку, звісно, є табір тих, хто. Останні п'ять років був при владі, був скажімо так, на потоках. Ну біля там всіх там ресурсних підприємств, біля НАДР. Українських, хто тобто розподіляв наше з вами багатство, звісно, вони не задоволені, тому що змінюються еліта, Прийдуть інші люди, і є можливість того, що невідворотність покарання може когось і накрити. Я сподіваюся, так само, щоб ми нарешті з цим президентом припинимо цю історію, тому що у нас є ключова історія, що у нас є повна безкарність. Тому що всі попередні, які починаючи за останню історію України, вони не покарані. Не покарані злою, такі принципи воно завжди повертається. От власне там вже в парламенті сиділи люди, такі монстри вже політичні, які пережили. Ну якщо не кучму, то Ющенка, Януковича, Порошенко. І певно, що вони так сиділи зі скепсисом, дивилися. До ну ну, хлопчик, там типу пережили тих. Можливо, так? можливо, переживуть. Ключова ж причина в чому? Їх обирають. Просто люди люди маю дають увазі, їм мандат. Та, от, що він історія? так пішов на конфронтацію таку, а може, треба було спочатку може... спробувати домовитися. Ви знаєте, Ви знаєте, а, а з іншого, подивіться на його а, компанію. Компанія вона була протестна, вона була побудована на протиставленні себе проти всіх, хто зараз при владі, проти от, ну, там, поточних еліт, які при владі. І, звісно, а як він може з ними домовитися? Якщо поговорити, йти через канву, через ту стратегію компанії, то він не може розмовляти. Він буде вимагати. Якщо ми не робимо, він буде нас розпускати. З іншого боку, я бачаю в цьому проблеми. Тому що давайте. Ну, власне, подумати. наскільки це спрацює я, в українській політиці? Ви Знаєте, може не спрацювати, а може спрацювати. Ми можемо, лише побачимо це згодом. Uh -huh. Я бачу в цьому моменти ризиків, так? тому що а, має бути спадковість влади, неперервність влади. Так, от, наприклад, завтра, нібито було анонсовано, Володимир Борисович подає відставку. Я хочу сказати, що у нас на носі перемовини з МВФ. Є певні процеси, які мають відбуватися. Якщо всі підуть у відставку, зараз у нас буде така історія. Да? Нас розпускають в Верховну Раду, вона більше не збирається. Вона не затвердить, не головою СБУ. Не затвердить не генерального прокурора, тобто ми не затвердимо призначення нового президента, навіть його квоту. Зумі, але ж спочатку так, ви маєте виконували. проголосувати за те, щоб так, їх зняти з посади. Ну там багато хто вже рапорти написав. Але, але ж все одно це за це має але, проголосувати ну, Верховна Рада. Тут я так? не пам'ятаю там чітко по процедурі. по генпрокурору 100%, Але так. по інших, по якщо там вже хтось підав, подав, подав uh -huh. у відставку, то звісно, якщо ти не подав у відставку, то звісно, ми маємо спочатку тебе зняти. Але менше з тим, і у нас уявляється, давайте, давайте уявимо, давайте Президент є його квота не призначена. А тобто, є попередні, попередніки. Парламент вже пішов на вибори, а Кабмін пішов у відставку всі виконуючі обов'язки. Тобто, у нас виявляється певний вакуум влади, і це є мені видається, що це є ризик. Але давайте подивимось згодом. Я сподіваюся, що вони прорахували всі свої кроки. Я сподіваюся, що це. Якийсь там план, який повністю ще не зрозуміли для мене, для вас, але для них він чітко вони йдуть плану, і вони знають, вони беруть на себе відповідальність за всі можливі ризики та втрати за рахунок їх конкретних рішень. Мені здається, Володимир Гройсман на це розраховував, так щоб відповідальність перекласти на нового президента і вже так окунутися в парламентські перегони. Мені здається, що вчорашній крок він був. О... Такий технологічний і ефективний, тому що фактично, якщо б він а, промовчав, ну всі би сказали, тримається за крісло. Да? Якщо б він вчора, а, і якщо б він промовчав і залишився, то як добре один вчора в Фейсбуці прокоментував, він був би був файною грушою такою для боксера. Да? Тобто він би на нього його реально, б президент би мотузив був всю. Парламентську кампанію зараз він зробив крок назад, і вся відповідальність тепер у нас на угу. Володимире Зеленському. Так що подивимось, тому що в нас ну такі в, в я вам скажу відверто, там багато, до речі, смішних таких історій по Фейсбуку гуляю. Що е, я, до речі, не спойлерю, Я не дивився останню серію Гейм Тронс, тобто Ігри престолів. Але всі кажуть, що вона не така, не та, вона не така смішна і не така запекла та цікава, як безпосередньо українська політика. І це ще тільки початок. Так слухайте про вас, поговоримо. Як ви сприйняли цю новину про розпуск парламенту? Чи були до цього готові? Чи для вас це була несподіванка? Чекайте, вона ще не є. от, от скажімо так як я сприймаю інформацію, тому що це буде реальним фактом, коли я побачу на президента. Так, добре інформація. Інформацію ну для мене є певною мірою. Дивіться, в мене є було певне розчарування. Перше, тому що я знаєте, у нас існує там іноді. Там я завжди, як людина, я в минулому житті фінансист. Да? Фінансист завжди працює з майбутніми. Задача будь-якого фінансового директора прорахувати можливі ризики та сценарії розвитку там, бізнесу, підприємства, ринків там тощо. Тобто ти аналізуєш середовище і виходячи з цього, приймаєш рішення. Я був на 85% впевнений, що він не розпустить, хоча, можливо, він ще не розпустить. Може, він по телевізору розпустить, а реального указу не буде. Ми ще не знаємо. Я я просто виходячи з своєї логіки, вона знаєте, іноді бувають парі, наприклад, я. Виграв пляшку. Вина в 16-му році від журналістів. Вони мені сказали, що розпустять. Я сказав ні. Мені програв один депутат з БПП пляшку коньяку, то що він був певний, що буде Петро Олексій. Я сказав, що ні, Петро Олексій що не буде. А і тут в мене було так само два парі. Я сказав, що нас не розпустять, але от чомусь от, нібито розпустять. Тобто, в мене певний розпач є, тому що я ну зазвичай ну я не помиляюсь в прогнозах. Да? Тим більше, якщо по розказу по Фейсбуку журналісти знайшли, що я був один. З перших, хто ще в 15-му році жартома прокоментував якийсь пост в Фейсбуці, що чекаємо на президентських виборах Зеленського. Вам футбольні матчі треба а, пророкувати, так от, щоб ви розуміли. Я там одному товаришу сказав, що лігу чемпіонів має виграти Ліверпуль, тому що я вболіваю за Ліверпуль. Mm -hmm. Воно мені подобається. Потім Ліверпуль програє Барселоні 3-0. каже Саша: Ти впевнений, що Ліверпуль виграє Лігу Чемпіонів? Я кажу: слухай, я пам'ятаю, що був фантастично одного разу камбек, такий, тобто вони. Mm -hmm. 4-0 вони виграли, і вони в фіналі. Ну, Подивимось, може, виграть, не виграти, але менше з тим. І в мене був певний розпач внутрішній, да, що я нібито все ж, де я прорахувався. Да, тобто, і є розпач в іншому, тому що а, в мене були плани от, до, до жовтня закінчити от один з проєктів, який вчора ми зареєстрували, нарешті. Це така довга історія, довгий процес адвокації, погодження. Це закон. Це про що медичні, доконатися да, про медичні коноплі. Які зачіпає інтереси двох мільйонів українців пацієнтів та їх родин, і мені вдавалося, що ми встигнемо на водно ну, на цьому піднесенні інформаційному, так ви знаєте, ну це всі ну це в тренді зараз. Так? На Більшість піднесення що ви маєте ну, на увазі? Ну, маю маю на увазі, що піднесення інформації, тому що у всіх а. у всіх цікаво. Ну це цікава така, знаєте, трендова історія. І, а для мене це важливо просто поставити таку важливу точку і крапку, тому що ну. Це важливе питання. Я стикнувся два роки тому, чому я почав займатися, пропрацьовувати, дивитись на досвід Ізраїлю, Канади, там інших країн, чому вони зробили дослідження читати безпосередньо. Ви знаєте, от у нас в Україні понад 20 тисяч родин, де є діти з епілепсією, але яка фармрезистентна. Тобто немає ліків. Тобто, у дитину твоєї дитини може бути там 10, може бути 30 нападів на день, і ти не можеш нічого зробити. Я, я собі навіть не уявляю, як батькам но, ну це день це пекло, тому що в будь-яку секунду може статися що завгодно. І у мене був виклик, я прочитав два роки тому, що одну маму, яка купила незаконну олійку якраз з канабіноїдами, намагалась заарештувати, що це за держава, яка фактично змушує своїх громадян порушувати законодавство, а по-друге, просто не дає можливості гідно жити, мати іншу якість життя. І от у нас був такий комплекс, і ми там робили, довго працювали з усіма пацієнтськими організаціями, багато спільнот. І оцей цей шлях, ну вот фініш вже. Да? Тобто, я розумів, 102 депутати підписалися, і я ну так руки трошки опустилися. Тобто, ви не бачите логіки, да, в достроковому розпуску парламенту. Ну я ну я, я розумію, що можливо, це його обіцянка, можливо, це його стиль чи стратегія. Але ну мені здається, воно не є розумним. Якраз ми проговорили, ну нема кадрових призначень, може бути вакуум влади. Да, от, от з цих позицій, з точки зору ризиків, мені видається для держави, все ж таки було б добре, щоб ця каденція пішла на вибори в жовтні. Але менше тим, ми ми підемо раніше. Ну хтось піде, хтось не піде. Але я так зрозуміла, що ви підете, бо ви ж не дарма розлучилися з командою самопомічі так. через я так думаю, не дуже їх оптимістичні рейтинги тут питання не в цьому. Я в цьому? вам скажу, я вам скажу так, що тут не питання рейтингів. Та тут, тут ви, ви розумієте? Я для себе прийняв рішення, що я не буду самопоміч, якщо я навіть ви прийму рішення, що я піду в наступний парламент. Це це реальна розмова така внутрішня. Навіть ми з родиною ще не вирішили, чи піду я чи не піду. Тому що mm -hmm. мене чесно вам скажу відверто, бажання ну я залишив собі там 5% на те, що я піду. 95% що я не буду. Я відпрацював свої для країни це 5 років. Хай пройде унікальна людина. А дивіться чому не самопоміччю відповідь досить проста, а ідеологічна. Тому що а чого раптом ну, чого раптом? Ну дивіться, у нас в партії, ну вона вона, якщо ми в 2014 році ми були більш ліберальними. Але з часом ми стали більш такими, знаєте соціальними, да там соціальна християнська партія. Це не моя ідеологія, да. Тобто я ліберал, да моя конкретна ідеологія. Я виступаю за вільний ринок. Я виступаю за легалізацію всіх історій пов'язаних. Тому що мені вдається, що держава має бути компактною, маленькою громадянин має бути великим. Я за свободу, за вільний ринок. А в деяких моментах, ну наприклад, я за ринок землі. Я проти валютних кредитів. Да пам'ятаєте ті закони? Я проти. Я не виступаю за во ці. Я за рівні умови для всіх, а не так, що ми для якоїсь групи, яка перекриває вулицю Горшевського і шантажує місто Київ, бере в облогу. Ми для них приймаємо якийсь закон, що 90, 99% населення думає себе, що вони дурні пошити в дурні. Де факто, от останні рішення це взагалі фантастично. Минулого тижня, коли дали їм навіть прийняли то рішення, дали їм півроку на реалізацію. Вони знову перекрили вулицю і пролонгували на три місяці. Ті люди, які вже розмитнили цей час, вони що дурні, вибачте, я не вірю в таку країну, де от, от такі от бувають моменти. Я вірю в країну рівних можливостей, я вірю в країну в рівних правил гри, верховенства права, захисту приватної власності, вільний ринок, ринок землі. І всіх інших історій, де держава маленька, Але якраз у багатьох компонентах, от ми не сходимося, Наприклад, ну ми, ми опануємо один одному з Олегором Романовичем. Да, і звісно, угу. ну як ну ти не можеш бути в одній команді, коли в тебе є внутрішній там конфлікт з точки зору вектора руху, і це абсолютно нормальна історія. Я скажу відверто, я. Співпрацюю, я не буду називати там якісь там партійні структури, проєкти там точно. Не буду говорити, хто це. Але я співпрацюю, я сподіваюся, я зроблю все від мене залежне, щоб в наступному парламенті замість лідерських партій. Пар... Там імені Петра Олексійовича, там, і, імені там, ще когось а, і лівих партій, да? тому що у нас всі соціально-демократичні, називаємо mm -hmm. це так, але вони лівацькі більше більшою мірою, щоб з'явилася реальна ліберальна політична сила, яка б виступала за вільний ринок, за вільний, ну, збільшення відповідальності, наприклад, громадян, але зменшення держави, зменшення податків і інших історій. Я в це вірю. І я хочу, щоб ти знаєте, якщо вже йти, то йти з тими, з ким ти один як це на одній хвилі на на налаштований. Як це відбувалося, коли ви проходили за списками самопомічі? Вас, Андрій Садовий, особисто запрошував? Якась була програма дій? А там, там, там що було, ви пам'ятаєте, як це відбувалося, тому що там досить швидкі були вибори, да? тобто досить швидка компанія. Навіть ніхто не вірив, що а, в самопоміч щось виграємо. Хочу нагадати, що за три чи за чотири тижні до виборів там було 2%, а в остаті чотиринадцять щось mm -hmm. таке. А я багато просто кого знав, якраз львівської, з Київської самопомічі там Сергія Михайловича Гусовського. Там багато хлопців там. Якраз ви uh -huh. так знаєте. Ну круги кола, вони ж перетинаються і там мене порекомендували. І я там десь з'явився. Я там був активний на медаль, А особисто. Там ви не знали, Андрій Іванович я особисто не знав, але я багато кого знав з їх команди. І отак воно знаєте, як спалося. Якщо ви подивитесь, у нас наша самопоміч це та самопоміч 2014 року. Вона це сплав а, таких самодостатніх, потужних людей, які щось змогли зробити в реальному житті? І Вони прийшли, і от, ну це реально, Мені видається, що за останні 20 років це, це реальна подія. Що от такі люди з'явилися взагалі завдяки революції гідності? Добре, а що потім от, пішло не так? Що це за метаморфози самопомічу почалися відбуватися? Які саме? Ну, ви казав, от зайшли нормальні люди, так вони і зараз нормальні. Просто ідеологічність просто після цього має бути Ви ж розумієте, після революції гідності всі на всі там погляди, погляди у кожного там як будувати mm -hmm. щось. Вони можуть бути різні. Да? І звісно, тут протягом п'яти років вони якимось чином мали би синхронізуватися. Mm -hmm. Хтось синхронізувався в один потік, да, в такого а, такого християнського а, демократичного такого соціального спектру партії, партії, Ну, є там, в Німеччині ХДСС, да, там пам'ятаємо, християнсько-демократична партія, це абсолютно. А хтось, ну, просто ну, на відшибі. Наприклад, я є лібералом. Да, тобто, у нас є там, можливо, там, 3-4 людини, які ну, є такі адептами лібера... mm -hmm. лібералізму. Да. І от ну, ну, звісно, я, от, наприклад, себе не бачу в майбутньому, що я абсолютно чесно про це заявив, і абсолютно mm -hmm. нормально. Без жодних конфліктів, без жодних скандалів. Ігор Соболєв, коментуючи свій вихід з партії, серед інших проблем назвав брак лідерства. Ви згодні з цим? Ви знаєте, таке, таке питання, воно є з одного боку складним. Ви знаєте, я думаю, що є декілька рівнів проблем. І певною мірою так само, можливо, в дея... в один із моментів. Треба було брати більше на себе відповідальності, мені видається. Uh -huh. І було багато нагод за останні роки. Мені вдається. Ну, все могло би бути по іншому, але певною мірою погоджуюсь, і я думаю, що були так само проблеми розвитку. І була така непогана метафора, коли, наприклад. Команда, якась регіональна виходить вищу лігу, да тобто ну не перебудувалось так само, можливо, не вистачило і управлінських навичок, можливо, необхідних, тому що вища політика це і вища політика національний рівень, і це було складно. Можливо, якраз самопоміч стикнулася, як сказав Єгор, з браком лідерства. Тобто, а по-друге, це з можливо недостатністю якраз таких менеджерів таких навичок. Той саме Єгор соболєв так розповідає своє перші розчарування в політиці після майдану. Це голосування за Шокіна генпрокурорам, повернення за прем'єрства Яценюка масштабної корупції в державних закупівлях. От ви зайшли, ви вперше стали політиком. Теж були якісь сподівання. Та? І коли от ви почали бачити, що щось тут не так і ну, не виходить, роби, робити те, для чого ви зайшли в парламент? Це стикнулося з цими проблемами відразу, тому що. Зрозуміти, на, на такому піднесенні ти намагаєшся бігти в всі боки. Звісно, перший рік досвіду не вистачало, але якраз я вам скажу відверто, от цього досвіду, як, якого мені бракувало, перший рік був рік можливості. Вікно можливості було величезне. 15-й рік наш парламент прийняв багато фантастичних законів, які були ініційовані депутатами. тобто вікно в можливості працювало. Хочу нагадати, пам'ятаєте, 16-й рік почався з того, що прес-конференція Айваросабрамевичуса, і тоді вперше. Почув розумієте, ну прізвище там Синорчуків, там мені видається вперше пролунала Кононенка та інші історії, коли йому хтось намагався чи заступника нав'язати чи щось таке. Тобто, фактично, занеподвот цього, скажімо, такої коаліції, він почався якраз тою, по такої для мене такій. Греперна точка, це була якраз прес конференція Айвареса. Я вже Зрозумів, що ми пішли кудись на то. Після того, звісно, вийшли там спочатку радикали, потім Батьківщина, потім з коаліції. І звісно, вже почалось працюємо по новому, але по старому. Да, тобто і вже реформи, які після початку 16-го року приймалися, більше, знаєте, ті реформи, які. Вимагали від нас МВФ та Європейський Союз. до, до початку 16-го Це було багато ініціатив, які йшли від депутатів, і от якраз в 15-му році я не встиг прийняти ну подати хороший закон, але в мене було написаний закон про банкротство фізичної особи, який став потім. В основі того кодексу банкрутства, тому що ну знаєте, з минулого життя ти намагався вирішити ті питання, щоб якщо б у нас інститут банкрутства фізичної особи існував, то в нас не було б проблеми валютних кредитів. Багато родин би пішли б на банкрутство, і після цього ну банки б не вимагали від них більше ніж в них було на той самий момент. Тобто це була можливість обнулити свою кредитну історію, тому що зараз на тоді не було. Да пам'ятаємо той скандал з валютним кредитом. Я бачив ті моменти, коли досить в не Прозорий спосіб формувався порядок. Денний для мене було незрозумілі історії, коли фактично хтось там а, тишком нишком намагався якісь лобійські історії. Звісно, було багато розчарувань, коли величезні там. Компанії, наприклад, останнє з історії це металобрухт, да? тобто я я, звісно, за підтримку національного виробника, але не за рахунок всіх інших, да? коли а, великі олігархи лобіюють через кишенькові партійні структури собі якісь законопроекти, які дозволяють потім а, додатково оподатковувати в лапках оподатковувати українців, щоб всі скинули. Що, наприклад, той «Роттердам Плюс, да, який зроблений через НКРІКП, всі українці платять більше одному олігарху. А, наприклад, закон про металобрухт, всі українці, які генерують металобрухт, починаючи від державних підприємств. Комерційного сектора взагалі домогосподарство вони просто не до гроші, тому що введена це якась ставка там 58 чи 48, я не пам'ятаю вже євро. А ми то не експорт. Тобто, от, от це дратувало це безпосередньо, і руки опускалося. Звісно, коли ти там бачив там, певні історії, коли ти пишеш хороший закон, а потім хтось поправками в нього, по перше, може псувати, чи там якийсь там свій кранік вкручувати, да? В систему в схему, щоб потім йому щось зароблялося, і це реально дратувало, тому що. Ти бачив, що революція гідності от була, люди гинуть, люди гинуть на сході. А для багатьох це часто бізнес. Ви більшу частину життя? Ви ж бізнесменом та в бізнесі я най, я не такий найманий працівник. Я у мене фінансовий бекграунд закінчував Шевченка, і потім MBA в Київській міжнародному mm -hmm. студію менеджменту. Я такий професійний фінансовий директор, скажімо так, з да. таким бекграундом більше 15 років. Ви з якою метою йшли в політику? Ну, після 14 року Чи це всі це йшли... були кар'єрні амбіції? Ні, кар'єрних амбіцій не було. Просто було шалене бажання ну, від... послужити, бути, бути корисним суспільству, да? віддати борг певною мірою да? Україні. Борг, ну, борг ну, тому що ми народились тут, Україна, наприклад, ця земля, де фактично звідки мої предки, вони, по-перше, ну, яким чином я народився. Звісно, я народився в Росії, але всі мої предки звідси, да? тобто mm -hmm. Західна Україна, там, Центральна Україна. Ага, і ну, певною міру я тут отримав вищу освіту. Там знайшов свою дружину. Тобто, у ну, знаєте, такі от… ну це. Ну не віртуальний борг, ну в розумієте, про що да. Тобто ну хотілось бути вкладом яким і о, зробити послужити країні, да? там, віддати борг людям та суспільству. А це було моє моя ідея була просто відслужити. Я не міг а, дру, ну, йти на, на на фронт. У мене троє дітей. Да? Тобто у мене там відразу було табу там певною мірою. Mm -hmm. У мене там взагалі були величезні скандали, коли там я на майдан виходив. Да, тому що там я, мама там взагалі вона, вона ну нервувала. Навіть обманював її одного разу. Казав, ні ні-ні, я не пішов там десь там з тихого місця, а потім я десь в камеру попадав, і там було таке. Але менше з тим, тобто в мене була був величезний поклик, і в знаєте, от, от я це називаю невипадкова випадковість. Коли таким чином якось там зірки стали, і я попав в парламент з за рахунок того, що в мене була і репутація, і мене знали, і тим чином я знав багатьох, да і мене порекомендували. Я був в парламенті. І для мене, звісно, було важливо бути корисним. От зараз добігає кінця мій проєкт, скажімо так, проєкт служіння, який відпрацював час на 5 років. Це я скажу відверто, це був складний проєкт. Це, я скажу так: соціально волонтерський проєкт моєї родини. По-іншому, я не можу назвати. Власне, тому що, я запитати, тому що це, якщо ми троє дітей, то ну, піде з я, бізнесу в парламент. Ну, я вам дітей? скажу відверто: перший рік це якраз були там ще заощадження, потім мене підтримує моя родина. Тому що ну по іншому, ну ніяк, я вам скажу відверто, що навіть при поточній зарплаті, яка от останній рік вона 30 чимось тисяч гривень. А я скажу, що перший рік 15, у нас було там 4 чи 5 тисяч гривень. Вибачте, прожити в Києві навіть в великій родині про 30 тисяч гривень. Ну це ви ж розумієте. Ми, ми всі живемо в цьому місті. Ми так. знаємо вартість життя, оскільки Коштують продукти, там ЖКХ, послуги там тощо. Я хочу сказати це так само мегапопулізм, коли ми в Українці намагаємось мати якісний менеджмент, причому не бажаючи платити достатньо гроші, так, тобто нормальну платню. Ніколи нормальна людина, яка має освіту, має досвід і має альтернативу бути в комерційному секторі успішною, не прийде. На менші гроші, тому що якщо вона приходить на менші гроші, треба шукати, де й хто хто йому доплачує. Якщо не ми з вами будемо платити реально справедливу зарплату на обра нашому бранці міністром, повірте мені, знайдеться хтось, хто заплатить, і ми від цього втратимо. На вашу думку, скільки має отримувати народний депутат? Це складна історія, тому що тут треба дивитись на багато компонентів, тому що у у народному бранці багато роз'їздів. Щоб розуміли за п'ять років в мене було лише одне відрядження, яке за рахунок держави. Всі інші відрядження чи за власний рахунок, чи за рахунок приймаючої сторони. Це величезні кошти, у вас якщо дружина бізнес якийсь веде? Ні, ні, ні. То ну вона, вона ну дружина, дружина, вона працює на батька, ну тобто на тесті. Угу. Тут питання в чому? Я маю на увазі, що держава має фінансувати, щоб бути ефективним. Звісно, якщо порахувати. Має бути достатньо грошей на тих самих помічників, тому що народний обранець сам не пише всі закони. І має бути така юридична служба, яка, по перше, з вхідними вихідними листами розбирається багато звернень запитів, які ну, це треба побратима. Ну от, ну, от, знаєте, от яка я, зарплата мені, для вас така мені видається, нормальна. Мені видається, що це має бути як на рівні комерційного сектору. Дивіться, людина ну, там різні зарплати. Дивіться, ну депутати, міністра вони приймають рішення на мільярди. Uh -huh. На мільярди підприємства, в яких там об'єми мільярдні, топ менеджери ну, заробляють Я думаю, 80-100 тисяч гривень, можливо, більше. А для порівняння у поляків заробітня платня народного бранця 5 тисяч євро на руки, і ще десь там 3-5 тисяч на ведення якраз справ, тобто до 10 тисяч євро. Угу. Я не кажу, що треба робити так. Було б добре, знаєте, якщо б ми взагалі державну зробили реформу Державної служби таким чином, була така ідея. Коли б ми прив'язали заробітну платню, зробили нормальний рівень, але прив'язали, наприклад, до середньої. Тоді стимули були ви да, що державні чиновники були б зацікавлені, щоб середній рівень заробітної платні в, в країні зростав. Тоді була б мотивація в розуміти, як це як бонусна опціонна система. Ага. Наприклад, зараз, коли ти починаєш каденцію заробітна платня, середня 10 тисяч гривень, коли ти закінчуєш 20 тисяч гривень. Тобто за 5 років за рахунок твоїх рішень, за яку, яких інших кроків можливо там нових законопроектів. Багатство українців збільшилось з середня зарплата збільшується, і твоя зарплата збільшилася. вдвічі. у така хороша історія. Вона має бути мотивувати. Мені вдається, це було б непогано. До речі, до вас часто підходили з пропозицією щось порішати, хабаря якогось пропонували. І ви знаєте, от це складна історія, тому що ні. І от знаєте, було б знаєте, чому? От я б я б чесно це б зафільмував відразу і заяву написав. Можливо, вони розуміли, що до самопоміж краще не підходити. Ми можливо в цьому компоненті ми не є договороздатними. здатними, і це добре там, у всіх у вас така ж сама історія. Ну я, я не знаю. Я не можу говорити за всіх, я говорю за себе. Да так. в мене таких ситуацій не було. І Насамперед мені вдається це, і це добра оцінка. Знаєте, після цього ну ти виходиш для мене було чу питання зайти в парламент і вити парламент тим самим чоловіком, щоб люди, яких я знаю, моє коло знайомих, друзів, там родина, однокласники зі школи, з університету, вони знали, що Саша прийшов і вийшов, що можна зайти і вийти нормальну людину, а не так, що там потім корона не в двірний прийом не проходить. Ви після того, як вирішили відійти від самопомічі, у вас які зараз стосунки з колегами? Я не відійшов від самопомічі. Ну ви в фракції залишилися ну, я у фракції що? залишився і, в принципі, у нас всі залишились фракції. Я ніколи не був членом партії. Так. Звісно, там багато засобів масової інформації не перевірили факти, подумали, а по наско вийшов самопоміч з партії, з фракції. Ну тобто ви розумієте, да? угу. там заплуталися в дефініціях. Ні, я нікуди не входив і, звісно, і не виходив. А а Вони просто вирішили в команді, далі ну, разом да, не йти. далі далі разом не йти. Да. Я взагалі я вам сказав, що на 95% далі взагалі не йду, якщо ми говоримо про політику, тому що ну я пояснив свій, чому виклики досить великі. Да. Тобто, ну це процес. Ти маєш просто присвятити цьому. Це зовсім інший проект. І, в принципі, я кожна людина егоїст, і кожна хоче пожити в певною міру. знаєте, і присвятити час і дітям і родині це важливо, що є важливим в родині не лише служити. А оцініть, будь ласка, от на вашу думку, кар'єра Андрія Садового, вона зараз, от як її можна охарактеризувати? характеризувати? Знаєте, Спад, <кій> пік минулого, по, по, минулого чи позаминулого тижня, коли ми були у Львові, коли якраз там фото mm -hmm. облетіла. Я тоді прийшов і ми у Андрію Івановича сиділи. А, я йому подякував. Подякував, тому що він фактично ви розумієте, що уявити собі, в 2014 році він на свою репутацію, своїм ім'ям. Запалив стільки зірок. Зірок фактично в українській політиці фактично своїм впливом своєю репутацією, яку він напрацьовував там з го чи 8-го року, коли він там став першим мером, він реально впливав і змінював. Тобто, ми щоб оцінимо з часом його вплив і взагалі вплив на події. То, що є зараз, мені вдається, що це є результат якраз тої фантастичної політики попередників. Я, які віддали владу вчора. Тому що я все ж таки, знаєте, я чому я виступав і на всіх ефірах. Зачекати, я на ефірах. рейтинг самопомічі на з 11 зараз поясню. до 2. -х. Я вам зараз поясню, а, чому треба дякувати попередній команді. Тому що в 16-му році, на початку 16-го року, а, у нас був рейтинг майже 15-16%. Тобто все було добре. Uh -huh. а, але пам'ятаємо інспіровану системну сміттєву кризу, коли фактично з міста Лева не можна було вивести сміття. Ми пам'ятаємо, як всі засоби масової інформації включилися і освітлювали, висвітлювали проблему. Нібито це єдина проблема міста Лева а, з твердими побутовими відходами. В кожному місті є така проблема. Якщо заборонити закрити всі звалища, і заборонити місту Києву, вивозити сміття на прилеглі полігони, то я подивився, б на всіх киян я от. Тоді, коли це відбулося, ця сміттєва блокада, я для себе вирішив, що я ніколи, ні за яких умов, за Петра Олексійовича голосувати не буду, і буду виступати проти. <свісна> Тому що моє чітке переконання, коли державні чиновники інспирують таку штучну історію проти своїх громадян, проти мільйонного місця, ну їм не місце в в українській політиці, і звісно, ця історія, вона. При обнулила фактично цей рейтинг, який був у нас було 16, стало ви 2. Ви думаєте, це саме через цю історію? О, так. А як ну піспіставті факти? Слухайте, а коли ви дізналися про цю угоду, яку Порошенко запропонував садовому, щоб зняти оцю сміттєву блокаду? А за це самопоміч мала б лягти під БПП? Я не знав про існування цієї угоди. Я от безпосередньо без засобів маси інформації. Коли була невеличка прес-конференція, коли Андрій Іванович показав нібито там аркуш паперу, де там було написано там приклад угоди. Я цілком допускаю, що вона можлива. А я цілком допускаю, що ці ці... ці. Стиль життя по-новому абсолютно був діючим за попередників. Я сподіваюся, що той президент, який про вчора був, мав інавгурацію, прийшов до присяги, він не буде коруватися і жити. І сподіваюся, що ми будемо реально жити по-новому, а не так по-старому. Я так думаю, що в нас зараз знову розпочнеться така ера, нова ера попередників, в усьому винні попередники. Ну, це, це історія, це кругом обіг політиків. Це ж пам'ятаєте, да? відкриває перший конверт, там, маєш винити попередників. Да? І він там політик там, говорить, а потім, коли там вже все, там рейтинг впав, відкриваєш другий конверт, а там написано пиши наступну коло mm. там щось таке, такі анекдот, невеличке. Це, це стандартна історія. Ваші особисті вимоги, mm. скажімо так, або очікування від президента Зеленського, ну там на найближче 100 днів. Перше я не буду я для себе вирішив. Ну, внутрішньо, я такі. не буду критикувати для мене. Є принциповими вимогами це чистота і якась чистоплотність підбору персоналу. Я Помади, розумію. Да, я розумію, що зараз в них є величезний дефіцит кадрів. Про це багато хто говорить. А я розумію, що завдання досить важке. Я розумію, що там є багато кіл, які хочуть намагатися монополізувати вплив там тощо, це завжди бувало. Да? Я сподіваюся, що в них вистачить сил, щоб не допустити тих людей недоброчесних до команди. І якщо. Вони зроблять хоча б 50%. Це для вас такий маркер величезний маркер, тому що по прізвищах можна зрозуміти, хто має більший вплив в принципі. Ви ж mm -hmm. розумієте, багато людей ну, обойма. Ти можеш розуміти, з ким він був там, які там сексес, історії ну історії успіху в минулому чи сьогоденні. І для мене важливіше, щоб почався рух чіткий план, почався рух по напрямах, Подивимось. На список його, який піде в парламент, тому що це так само важливо, і це буде маркером таким лакмусовим паперцем. І якщо вони зроблять хоча б 50 про те, про те, що вони декларували, то це буде реальне досягнення. Ключовий момент: якщо от не зазіхати на всю владу в Україні, якщо президент України, маючи вплив через СБУ, прокуратуру. І той вплив, який ми гарантували, тобто надали Петру Олексійовичу на судову гілку влади, якщо на весь в прокуратурі в службі безпеки України та в судах, ми цю країну не впізнаємо. Вона просто зміниться якісно. Зробіть. Вот вот розкінчити реформу правоохоронних органів, щоб а, приватна власність ніхто не мав зачіпати, не якийсь там чиновник, прокурор, там тощо, чи там поліцейський. От якщо зробити реформу в цих трьох напрямах, то ми в країну за п'ять років не впізнаємо. І все ж таки наостанок, хочу поточнити. Скажіть про ваші плани, чи так. багато у вас зараз пропозицій? У мене ви обираєте чи вас обирають? Слухайте, я я навіть не дивлюся. Можливо, є там. Знаєте, пропозиції вони завжди можливості з'являються. Я вдві для, для себе внутрішньо не вирішив. Да я для себе залишив таку ці 5%. Я залишив лише для те, якщо ми не приймемо цей закон, заради якого я спрацював останні два роки. То для мене буде привід піти в раду завершити цей проект. Тобто поставити в ньому крапку і потім вийти з ради. Ну, все ж таки, з ким? Хто зараз найбільш симпатичніший? А ви знаєте, от поки що не зрозуміло, тому що ще не все зрозуміло. Я думаю, за найближче два тижні буде все більш-менш зрозуміло. Слова народу. Дивіться для мене ключова історія. Ключова історія люди, доброчесність людей і репутація людей. А найголовніше. Цінності слуга народу вже будується як лідерський проект, тому що він буде слуга народу» імені Володимира Зеленського. Ну для мене це не імпонує. Я більше прихильником ідеологічних історій, коли не важливе ім'я чи прізвище лідера, абсолютно не важлива, важливо які люди і які вони цінності та яку ідею сповідують. От я за ідею, а не за. Прізвище лідера. От Вакарчук вас навряд чи візьме, бо він каже, депутатів колишніх в нього не буде. Так, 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 він, так, він, так він теж не піде, я так розумію. Він теж колишній? А, До речі, Він в таку пастку впав, до речі, треба його запитати. Це гарне питання. Тобто, хто залишається? Сила людей, люди важливі. Подивимось. Подивимо, Подивимось. Да. З часом, якщо я вирішу, з часом я напишу в Фейсбуці зміню плашку чи щось зроблю і покажу, де я. Я вам дякую. Дякую.